Було дуже страшно, тому що не було ніякого зв'язочку з ним. Тричі тільки переговорювались так по телефонним розмовам, короткі повідомлення. Оля згадує часи, коли звістку від коханого отримувала лише інколи. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення до свого Миколи дівчина приїхала у Маріуполь. Та ще тоді сподівалися, що ніякого вторгнення не буде. Це були 20-ті числа, коли я вже поїхала від нього. І 22-го, 23-го числа мене вже Микола готував, що буде щось. Але все ж таки я надіялася, що нічого масштабного такого не відбудеться. Це була остання зустріч до початку повномасштабної війни. Микола з 18 років служить у полку Азов. Тож вже за кілька днів від цієї зустрічі опинився у самому пеклі – Маріуполі та згодом на Азовсталі. Постійні прильоти, авіабомби. Було дуже страшно, тому що по факту, що людина може зробити, коли артилерія йде, коли піхота, і дуже-дуже страшно. Але він мені ніколи не писав, прям якісь жахіться, він просто писав, що все добре, ми тримаємось, будемо стояти до останнього. Але я розуміла, що там ситуація максимально критична, просто він не хоче мене травмувати цією інформацією. Одного дня від дзвінка у дівчини пішла земля з-під ніг. Один раз навіть зателефонувала патронатна служба, повідомила, що Микола загинув. І це вже було як підтверджено, і майже добу я жила з цією думкою. Якби не батьки, мабуть, я не знаю, що би зі мною було. Сталося за 2 дні, точно такий же позивний просто є, і, на жаль, той хлопчина загинув. Далі – полон. Новина про вихід хлопців з Азовсталі здивувала Олю. Та Микола запевнив кохану – не можна втрачати віри. З того часу зв'язок між ними обірвався. Та увесь цей час, окрім просто надії, дівчина намагалась зробити усе, аби про захисників Маріуполя в жодному разі не забули. Познайомилася в інтернеті з багатьма жінками, які так само були в такій ситуації, як і я, і ми почали думати, як ми можемо саме чим можемо бути корисними. Ми почали робити перші відеозвернення з жінками саме на заклик говорити про Маріуполь, потім про деблокаду Маріуполя. Після наших відеозвернень я побачила, що відгук є у людей, що треба робити щось уже. Скажімо так, не тільки відео, а збиратися влаштовувати мирні заходи в підтримку хлопців. І багато дівчат саме це змотивувало прийти і розповідати свою історію. Це привертало в першу чергу журналістів, не тільки з України, медіа були по всьому світу. І я тоді вирішила, що треба робити чим більше всіляких заходів, тому що це як-не-як якесь привертання уваги. Продовж усього часу дівчина продовжувала писати коханому, хоча навіть не знала, де він та чи живий взагалі. Один вечір, гуляючи у парку, в якому пара вперше зустрілася, став символічним. Перший день, коли вони виходили в полон, я сиділа в парку, де ми з ним познайомилися особисто, і знайшла там котика. А мені щаснився до того сон, що я знаходжу котика, і також Микола телефонує і каже, що все, він в Україні, що все добре. З того часу пішов відлік, та вже зовсім скоро настало 29 липня, день теракту в Оленівці. Ту ніч я взагалі не спала, я намагалася якось відволіктися, і я ще була одна вдома, і було дуже страшно, тому що я розуміла, що може бути всяке, і якось зранку, коли перші списки з'явилися, руки просто так тремтіли, так той телефон вилітав з рук. Переглядала телеграм-канали, дивилася просто в ці жахливі кадри і намагалася щось побачити. У списках Миколи не було, тож віра не втрачалася. Дівчина вирішила створювати благодійні футболки, зображаючи на них портрети загиблих воїнів та різні арти. А також розпочала малювати їхню спільну історію з коханим. І вірила, як тільки вона буде завершена, Микола повернеться до неї. Так минуло 4 місяці, і в момент роздався телефонний дзвінок. Це трапилося от ввечері, в 10:30. Я навіть записала собі той номер телефону. Коли зателефонував телефон,
Я побачила невідомий номер і я вже все зрозуміла. Зателефонував Коля і сказав, що він вдома в Україні. І як уже він каже, чули всі. Це був вечір 21 вересня. Наступного дня зранку вони вже були разом. Після 3 місяців оборони Маріуполя, після 4 місяців полону, нарешті разом. З того моменту ні на день не розлучалися та навіть виконали свою мрію. Разом подорожували. Поїхати за кордон в Венецію і в Рим вийшло. Ми аж не повірили, що в нас все вийшло. Ми поїхали, і я розумію, що для Колі це була хоч якась реабілітація після всього того, але дуже мало часу. Окрім того, пара реалізувала те, про що мріяли ще до війни. Зараз вони продають худі та патчі, на яких зображені малюнки Олі. Звичайно ж, тематичні. Та зараз дівчина мріє про одне – знову побачити коханого. Він вирішив, що це його обов'язок, і обов'язок кожного свідомого чоловіка – стати на захист батьківщини і боротися до останнього. 2 роки стосунків, рік на відстані, рік за час повномасштабної війни. І зараз вона знову їх розділила. Та попри все, пара залишається сильною та вірить – перемога обов'язково буде. А головним завданням зараз залишається говорити про хлопців, що досі у полоні, та пам'ятати тих, хто віддав своє життя. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.